Неспокійний район обласного центру Рівне – це автовокзал, численні бари та найвідоміший серед молоді – нічний клуб. Тут чи не найчастіше відбуваються бійки, напади та інші злочини. І за що, що автовокзал і оцей нічні клуби сільпо круглосуточний, може і за того трошки тут і такий більше там. Більш напряжений район. Так, да, тут дуже. Тут можна в машину так під'їхати до октанта, сісти і просто сидіти і дивитися, наблюдати. Ці люди не були свідками, як вночі тут порізали людину, але про інцидент знають усі. В одному із закладів відпочивала компанія молодих хлопців. Юнаки добряче випили, їх потягнуло на пригоди. Незнайомий чоловік, що сидів на лавці, перевернув їхню увагу. Слово за слово, і в хід спочатку пішли кулаки, а потім розкладний ніж. У результаті 43-річний мешканець села Колодинка Рівненського району отримав поранення. Юні особи ще викликали свої жертві швидку допомогу та накивали п'ятами. Медики шпиталізували порізаного чоловіка в реанімації обласної лікарні. Спершу подумали, що ножем заділо серце, та різник, на щастя, промахнувся. Виникаючи неможливе поранення грудної клітки з пошкодженням нижньої долі легенів. Відносно до тяжких тілесних ушкоджень, які надають хірургічну допомогу. Бо без надання хірургічної допомоги пацієнти мають можливість вмерти. Схоже, нападників, можливо, загибель випадкового чоловіка, який трапився на їхньому шляху, не турбувала. Не минуло кількох годин, як вони вже обкрадали автомобілі. Але хлопці навіть не здогадувалися, що за ними вже їдуть. Упіймали на гарячому співробітники патрульної служби Рівненського відділу поліції. Запрошені до поліцейського відділу, молодики не зізнавалися у тому, що недавно покалічили людину. Вигадати переконливе алібі 16-річний злочинець так і не зміг, зізнався у скоєному. Щоправда, мотиви так і не пояснив. Відомо лише, що молоді особи добряче випили напередодні. Неповнолітній навчається у одному із коледжів Рівного, а його 18-річний товариш родом із цього ж міста в університеті обласного центру. Товариш, який у ту ніч був з підозрюваним, у справі проходить як свідок, тож покарання найвірогідніше понесе неповнолітній хлопець із Хмельниччини, звідти він родом. Поліціянти порушили ще до нього кримінальне провадження за статтею 121 Кримінального кодексу України, а це нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Якщо вину підлітка доведуть, йому загрожує колонія для неповнолітніх, терміну від 5 до 8 років. А життю потерпілого 43-річного чоловіка уже нічого не загрожує, кажуть медики. Йому провели необхідне оперативне втручання. Через тиждень-другий він зможе повернутися додому.